20 червня близько 3 години обіду на території Чернівецької області місцями випав сильний дощ, внаслідок чого саме на Заставнівщині було підтоплено присадибні ділянки та господарства, зруйновані огорожі, пошкоджені мости та дороги. Рятувальниками Заставнівщини були проведені роботи по ліквідації наслідків негоди. Також на місця сильних підтоплень та руйнувань виїхав і голова Чернівецької районної державної адміністрації Дмитро Козарійчук разом з комісією по надзвичайним ситуаціям. Зокрема, здійснювалися роботи по відкачуванню води та прокопки дренажів для відводу води на затоплених ділянках. Крім цього, рятувальники провели обстеження підтоплених ділянок населених пунктів для встановлення масштабів завданих збитків. Сьогодні, 21 червня, й досі ліквідують наслідки негоди. На центральних дорогах працює очисна техніка. На околицях сіл люди збирають кучі сміття, повалених дерев, гілок, залишки огорож, будинків. У деяких місцевих жителів, крім подвір'їв, затопили будинки, підвали, домашню птицю, навіть вулики з бджолами. Люди після такої зливи й не сподіваються вже на урожай. Затопило все, у будинках була вода. Домашня птиця померла. Морі. І там повно сердині. Ту хаті зніміть, що намолився сиде. Ми не їм все сфотографували. Ну, і ту хаті подивіться. Хата вода у воді була, ну подивіться, поки мокре. Видите, то все була вода. А у хаті все намоле. А у Наді, Джуранки, усі три хаті у ковре у воді, і у сінах потакуво. У коморі і вода, холодильник, і вода, вона лише купила холодильник, то на землю, вода кинула його на землю. І тумбочка теж все у хаті попадало. Тут вода розлягалася, а маківку там шум. Насло. А потім де? На городах весь урожай змило. У деяких, напевно, його і цього року вже не буде. Та люди всіма силами намагаються зберегти хоча б щось. Олександр Пензига, Ольга Шендровська. Змісся події спеціально для Буковина онлайн.